Якщо приходити на роботу щодня, для вас рутина без задоволення, уявіть собі, що є люди, для яких робота – постійне джерело радості. В Україні є кілька закладів, де працюють люди з інвалідністю. Взагалі, таким людям досить непросто працевлаштуватися, але є засновники бізнесу, які дбають насамперед про них. Подробиці в наступному сюжеті. У печі готується запашна піца, а кавова машина працює без зупинки. На перший погляд, це звичайне кафе. Але насправді тут працюють особливі люди. Її звати Настя, їй 21 рік. Вона закінчила вчилище професійне, де навчалася на кухаря. Саме донька Анастасія надихнула Аліну Живаго відкрити соціальне кафе. Дівчина народилася із синдромом Дауна і хоч отримала кулінарну освіту, на роботу її брати не хотіли. Коли вони навчалися в училищі, то у них була практика і неохоче їх хотіли брати на практику, бо компанії не розуміють, як поводитись з такими людьми, як з ними працювати. Ніхто не хоче якось зайвий час витрачати на навчання. Виникла ідея, що зробити такий проєкт, де б вони могли працювати. Так Аліна відкрила кафе і запросила на роботу молодь із розумовими порушеннями. Зараз у її команді 7 працівників. Хтось може квіти поливати, хтось може поли мити, хтось може на кухні шефу допомагати, хтось там продукти готувати, півфабрикати робити вже для того, щоб потім готувати піцу. 19-річний Влад – майстер у приготуванні нарізок. Мені дуже подобається тут працювати. Особливо я люблю працювати ножем, робити нарізки. Піцу я вчуся готувати, але іноді дуже погано виходить. Тому краще я робитиму нарізки. Ще іноді готую каву людям. Влад і ще є Влад. Вони відповідають за кофемашину, вони у нас баристи. Леся Микитина – професійна шеф-кухарка. Саме вона відповідає за меню закладу і навчає своїх колег. У мене найкраща подруга, в неї теж дитина з синдромом ДЦП. І тому я вмію з ними спілкуватися. Тяжко мені не було. Робочий графік формують за правилом «працюй стільки, скільки тобі зручно». Приходжу, передіваюсь, потім дають мені роботу, я зробила, потім все, робота скінчилася, я прийшов. Окрім роботи, особливі працівники отримують в кафе найважливіше – спілкування. Це такий мир, який ще є нав'язаний суспільству з радянських часів, тому що якось цю молодь, не то, що навіть молодь, а при народженні таких малюків. Те, що там я Настю народила вже в 21 столітті, перше, що мені запропонували в роддомі, це залишити дитину. Розвиток кожної дитини залежить від того, наскільки батьки вкладають в неї своєї любові, да, свого часу. Точно так же і з молоддю, яка має якісь відхилення. Да. Аліна планує відкрити цілу мережу соціальних кафе, аби забезпечити роботою ще більше людей з розумовими порушеннями і довести. Для них є місце у суспільстві.